Так. Слідуюче про внесення змін. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії міської ради. Дана категорія питання розглядалася в комісії з 1 по 10 внести зміни в рішення. Немає заперечень? Ставлю на голосування дану пропозицію. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Слідуюче про проведення експертної грошової оцінки. Дана категорія питань розглядалася в комісії і рішення комісії надати з 1 по 5 і на виїзні засідання ще також поступили матеріали до Старокостянтинів автопарк. Рішення комісії надати дозвіл на проведення експертно-грошової оцінки. Немає заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Слідуюче про продаж земельних ділянки несільськогосподарського призначення. Дана категорія питання розглядалася в комісії і рішення комісії надати дозвіл, затвердити експертну оцінку, надати дозвіл на продаж. Перше і друге питання. Інших пропозицій немає? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Слідуюче про надання земельних ділянок у постійне користування. Дана категорія питання розглядалася. Це дороги автомобільного транспорту. Наша центральна дорога від в'їзду Старокостянтинова до виїзду на Київ. Але там є трошечки такі питання, які ми не могли з комісією розібратися по обочинах даної дороги. Тому ми знімаємо на довивчення, їхній представник має під'їхати, пояснити і розробити технічні. Це яке саме питання? Це всі питання, це їхні всі дороги. Зрозуміло. Тобто пропозиція комісії зняти на довивчення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про надання земельних ділянок у власність. Дана категорія питання розглядалася в комісії. І з 1 по 11 під індивідуальне житлове будівництво рішення комісії надати у власність. Інших пропозицій нема? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб з 1 по 11 питання про надання земельних ділянок у власність проголосувати рішення сесії? Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Слідуюче.